Вітаю вас, друзі! Примусово мобілізовані громадяни України, яких Росія кидає на війну проти України, усе частіше записують подібні відеозвернення. Третя, вторая і четверта роти, 204 чоловіка. Відказуємося їхати на убой в ЛНР, зовсім другу республіку. Схоже, вони про щось починають здогадуватись. Здогадуватись про те, що Росія їх просто використовує як розхідний матеріал. Срочно під серебряниками будемо там умирати, а умереть там недовго. Деякі матері примусово мобілізованих навіть грозяться звертатись до самого Владимира Путіна. Уже готуються юридичні документи. Московську прокуратуру, Путіну! Обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, тим паче, що тут не так вже й багато лишилося до мільйона підписників. Натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб цей контент набрав більше переглядів. І поговоримо про панічні настрої всередині російської армії та всередині армії оцих примусово мобілізованих. Від початку російського вторгнення 24 лютого 2022 року російські військовослужбовці вже записували відеозвернення про те, як у них усе погано. Нас просто пустили на пушечне м'ясо. От всі ребята тут. Єлі, хто вирвався, хто залишився жив, от ми тут стоїмо. Не вивозять тіла, нічого. Майже одразу після них подібні відеозвернення почали записувати і ті чоловіки, яких силою змусили йти на війну проти України. Що ми тут робимо? Нас багато полегло. Ми на Сумах, такого-то. Є на Ютубі відео, де наших товаришів взяли в плен. На окупованих територіях України загарбники реально силою забирають людей, щоб ті йшли зі зброєю в руках проти України. Забирають буквально з вулиці. Звісно, абсолютна більшість таких примусово мобілізованих згодом опиняється у землі. У кращому випадку вони опиняються у полоні. Так, виходить, себе забрали насильно, тому що я йшов по вулиці за продуктами домой. Якого міста? Волчевське. Був призван центральноградським воєнкоматом Макіївки. В 22-му році, 1 марта, мене забрали по мобілізації з вулиці. От після чого здалися добровольно в плен. Ситуація стає настільки критичною, що, наприклад, у Донецьку немає водопостачання, тому що тих людей, які могли обслуговувати водоканал, забрали воювати проти України. І в цьому немає абсолютно нічого дивного, тому що російські загарбники до цих людей ставляться гірше, ніж до тварин. Обратите внимание, це армія ДНР, которую кинули. Которую просто взяли, бросили. Ми ночуємо в свалці. Росія їх використовує просто як гарматне м'ясо, як розхідний матеріал. Причому у бій кидають навіть тих, хто абсолютно нічого не знає про військову справу. Более 90% здесь вообще не воевали и не знали, что такое военное дело. Автомат Калашникова они увидели в первый раз, но нас бросили на передовую. Дуже показовою у цій історії є ситуація із одним полоненим, якого також силою взяли воювати проти України на окупованих територіях і якого призначили фельдшером, хоча він не має до медицини жодного стосунку. Пацієнт должен фельдшер. Хотя я отношения к фельдшерскому делу никогда не имел. А к медицине вообще какое-то отношение? Никакого отношения не имел. То есть вы должны были лечить людей, предоставлять первую помощь, спасать, прямо скажем? Да. Не имея до этого никакой вообще подготовки? Никакого понятия даже в этом деле медицины. Просто Владимир Путін, розповідаючи про те, як він нібито рятує Донбас, насправді його планомірно знищує. Знищує і його мешканців. Окремо ви зверніть увагу на екіпірування примусово мобілізованих. У них немає ані нормальних шоломів, ані бронежилетів. Ха.
немає у них також і нормальної зброї зазвичай. Вони воюють проти України із гвинтівками 130-річної давнини. Ти скажи, що у тебе за ласточка? Гвинтовка Мосіна. Їм це, звісно, ніяк не допомагає. Не допомагають навіть автомати Калашникова, коли тебе кидають у бій проти важкої артилерії. Нас поставили, нас погибло дуже багато. Нас з автоматами ставлять проти градів, артилерії, мінометів. Саме тому мешканці окупованих територій, яких силою забрали воювати проти України, усе частіше починають розуміти, для чого насправді їх використовують, та записують більше і більше таких відеозвернень. Привіт Донецька Народна Республіка, Денису Володимировичу Пушиліну. Лічний состав 3-го стрілкового батальйону 105-го стрілкового полка, будучи необученим і неопитним в веденні бойових дій, До моменту мобілізації проходили обучення в вузах, працювали на різного роду підприємствах і в різних отраслях. Вони там кажуть, що в живих лишилося трохи більше половини особового складу і дивуються, чому це їх відправили на війну до іншої держави, до ЛНР. На лицо осталось 60% личного состава. В настоящий момент личный состав находится на территории другого государства, а именно Луганская Народная Республика. Невже вони не хочуть допомогти братньому луганському народу і братній луганській так званій республіці? Ні, не хочуть. Вони хочуть, щоб їх повернули додому. Обращаю ваше внимание, що возврат мобілізованих на підприємства буде способствовать восстановлению различных отраслей Донецкой Народной Республики. У той же час дружини та матері примусово мобілізованих організовують протести і критикують окупаційну владу. Я хожу по всім інстанціям. Вчора у нас був мітинг в часті 08818. Нужно донести информацию, что наши резервники брошены. Российские войска уехали. 206-й полк. Мы обращаемся к вам, чтобы вы нам помогли вернуть наших ребят сюда. 206-й полк. Важно, какой полк. Много убитых, раненых, пленных. Вони не здались, їх розбили повністю. До речі, деякі примусово мобілізовані, зрештою, взагалі опиняються невідомим чином на Росії. Передаю привіт всім, хто з Луганської Народної Республіки. Наблюдається така картина. Весь батальйон відійшов з позицій і його не випускають з Російської Федерації. Грозяться тюрмою, розстрілом і так далі. Схожа ситуація була і з одними російськими добровольцями, які пішли добровільно з Росії воювати проти України, але через поганий зв'язок із іншими підрозділами, через погане командування вони втекли назад на Росію. Значить, ми являємося добровольчим отрядом з Російської Федерації, призваним, получається, оказати допомогу дійсним на території Луганської Національної Республіки. Звісно, я маю лишатися об'єктивним та сказати, що я бачив подібні відеозвернення і від українських військовослужбовців. Це правда. Проте подекуди це були постановки, а в більшості випадків, коли є справедлива критика, то вона сьогодні у нас у нашому війську враховується і проблеми вирішуються, чого точно не скажеш про армію загарбників. Но нас опять стараются кинуть в мясорубку. Я не знаю, с чем это связано. Возможно, с тем, чтобы мы не рассказали о том, как с нами обращались. Це пов'язано із тим, що російські загарбники не сприймають взагалі за людей мешканців Донбасу та й усіх мешканців України. Саме тому вони вчиняють оці цинічні воєнні злочини та змушують громадян України воювати проти України. І всі ці українці, яких до цього змусили, для росіян просто розхідний матеріал, гарматне м'ясо. І вони будуть тільки раді, якщо їх усіх вб'ють. Тому я знаю, що це відео будуть дивитись також і примусово мобілізовані. Для них є тільки один нормальний варіант – це здача українським військовим у полон. Бажано за можливості із технікою. Тільки так мешканці окупованих територій, які були примусово мобілізовані воювати проти України, зможуть собі зберегти життя. Власне, до цього я їх і закликаю.